І в нас в Україні ми почали відчувати в четвертому кварталі минулого року. Напевно, гостріше, ніж інші підприємства Тернопільщини. Чому? Тому що ви побачили сьогодні те, що наша продукція – це продукція промисловості. Тобто наші вироби працюють на шахтах, наші вироби працюють на гірничо-добувних кар'єрах, металургії, машинобудівній промисловості, хімічній і так далі. Тобто в тих зонах, в тих сферах, які сьогодні найбільш потерпають від цієї самої економічної кризи. Є в нас вироби і такого простого складу, які можна які працюють в офісах, в школах, там, на вулицях, але це не основна наша продукція. Вже в 2008 році, в четвертому кварталі, обсяг виробництва до четвертого кварталу 2007 року впав на 60%. Можете собі уявити, який різкий обвал нас очікував. Тобто наші проблеми розпочали в жовтні 2008 року. Цифри ми вас не втомлюють, але по кварталах скажу, як ми працювали в 2009 році. В 2009 році до четвертого кварталу 2008, я вам просто підкреслюю цю динаміку, так. В першому кварталі об'єми виробництва складали 75%, в другому – до четвертого кварталу 2008 року, тобто до кризового вже кварталу. В другому кварталі 90%, в третьому – 120%, і очікуємо в четвертому кварталі 115-118%. Тобто